Тож ми продовжуємо програму «Прайм-аналітика». З вами я, її ведучий Руслан Коцаба. І цієї години зі мною в студії два депутати попередніх скликань – Володимир Зубанов та Андрій Павловський. Вітаємо і найближчим часом говоримо про таке. Українців порахували. Нас уже 37 мільйонів. Укрзалізницю віддадуть в управління німецькому Deutsche Bahn. У Порошенка заявляють про автентичність плівок труби. 5 років стабільності в Україні пообіцяв прем'єр-міністр Олексій Гончарук під час українського сніданку в Давосі. Очільник уряду підкреслив, за останні півроку влада України досягла безпрецедентного прогресу, а українська економіка зростає швидше, ніж світ. Гривня зміцнюється, до того ж, в країні немає корупції на найвищому рівні. А головне, він же нікуди не йде, бо планує і надалі трансформувати країну разом із чинним складом кабінету міністрів. Уряд нікуди не йде. Уряд продовжує працювати, ми не плануємо ніякі відставки. Це чутки. Навколо уряду зараз точиться багато провокацій, маніпуляцій, зливів, брудної гри, яку дозволяють собі групи впливу, яким дуже некомфортно працювати в країні з чесним урядом. Я не планую нікуди йти. У нас чудові відносини всередині команди з президентом, у нас чудова безпрецедентна взаємодія з усіма найвищими органами влади. Отож, пану, наскільки високо є довіра українців до уряду Гончарука, сьогодні з'ясовував наш кореспондент Артур Журбенко у рубриці «Одним кадром». Вітаю вас, шановні глядачі. Це знову рубрика «Одним кадром». І сьогодні ми вирішили спитати у людей, чи варто президенту Зеленському відправити у відставку уряд Гончарука. Нещодавно сам Гончарук заявив, що в нього дуже добрі відносини як з президентом, так і з органами влади, тому про жодну відставку не може бути й мови. Чи так це насправді і що вважають про це люди? Давайте дивимося «Одним кадром». Ні, треба придивитися до людини доброї. І не такий він уже поганий, як нам кажеться, чи як хочуть його зробити такого. Треба придивитися, він працює поки добре. Я вважаю, що зараз не час чвари розпочинати нові. Ну і через те, мабуть, варто дати другий шанс. Чесно, навіть не знаю, хто це. Це прем'єр-міністр України. Президент України крутой, а все остальне мені не цікаво. Тих відстав. Варто. А чому, якщо не секрет? Того, що він довів до такої кризи, що далі нема куди. Вони повишають мінімалку, а ті, що працювали все життя, вони не повишають. У мене 2500 пенсії, а 48 років стажу, і я ходжу на роботу. Перш за все, треба у відставку відправити самого президента. А потім будемо розбиратися з урядом. Це потім новий уряд все-таки, так? А потім новий уряд. Це моя особиста думка. Перш за все, оце, як кажуть, риба гніє з голови. У ту рибу геть. Думаю, варто. Я вважаю те, що його потрібно відправити в відставку. Ні, не варто. Поясніть. Хай набере блох, а потім їх скине. Тобі Гончарук повинен ще більше замазатися. Відповідно, особливо по землі, а потім його відставити і скинути з себе негатив. Якщо немає команди ефективної, якої зараз можна замінити, то не варто. Я думаю, ні. Я думаю, поки що не варто, тому що, як то кажуть, на Льошу ще не навісили всіх негативів. Хай він прийме в Верховній Раді ще земельну реформу, ще щось там таке, порозпродує все. От тоді вже, коли весь народ буде розуміти, що це тільки уряд Гончарука наробив такого, тільки тоді, я думаю, він сам піде. Я думаю, що да. Ну, тому що, мені здається, це предательство. Думаю, ні. Ви знаєте, Гончарук, на мою думку, досить високоосвічена людина, і він заслуговує продовжувати свою роботу. Варто. Я взагалі вважаю, що цей уряд, він, ну, не здатний щось зробити. Ну, ми бачимо цей наш такий одвічний анархізм, і в тих відповідей теж. Пане Володимире,
А ваша точка зору стосовно відставки, ймовірної відставки уряду і прем'єр-міністра? Ну, у мене до Гончарука тільки одна претензія, як для прем'єра, оці премії зарплатні міністрів, заступників міністрів, які просто дратують суспільство. І я не знаю, як можна було не звертати на це увагу йому, як керівнику, що до такого безладу у нього в системі все дійшло. «Укрпошта» там 2 мільйони гривень заробляє. Ну це підприємство, я маю на увазі це, ну, як на рівні це... міністрів, заступників. Ні, це державне підприємство. Ви виступаєте за те, щоб чиновник був дешевий, ну низькоплачений? Ні, я виступаю, щоб знайти компроміс, що не може чиновник міністра, від якого залежить дуже багато, отримувати стільки зарплатню, як секретарка в якійсь приватній фірмі. Да? Але і компроміс, ну давайте дамо там 10 мінімумів. Нехай це буде там 50 тисяч, 60 тисяч гривень зарплатня, але не мільйони. Ви думаєте, не мільйони. Це буде достатньо, якщо взяти компетенцію його прийнятих ним рішень? Ну, я не бачу там таких компетентних міністрів сьогодні, щоб вони казали, ми такі компетентні і хочемо отримувати більше зарплатню, ніж президент Сполучених Штатів Америки. Але якщо хтось каже, що їм замало, да, от там 50 тисяч чи 70, так давайте, нехай вона звільняється, ця людина, і конкурс зробити. От скільки людей прийде на конкурс, на посаду на 70 тисяч на міністерську? Я думаю, що буде 200 людей стояти в черзі, щоб конкурсну комісію. А знаєте, на вашому місці вчора сидів теж депутат попередніх скликань кількох, Йосиф Вінський, колишній, до речі, міністр транспорту і інфраструктури. І він сказав, що, наприклад, Смілянському, керівнику «Укрпошти», замало зарплати. Хоча я йому казав, тоді нехай Трамп попроситься до Зеленського бути керівником «Укрпошти», якщо взяти рівень прийняття рішень американським президентом, а Смілянський отримав двічі більше, як американський президент. Гаразд, ну, це питання не до вас, це більше... Тобто це претензія до Гончарука. Риторична. Пане Андрію, чи стосовно відставки, власне, Гончарука, і взагалі, якщо ви могли би ще трохи зачепити от ту провокативність, коли він подавав заяву, завідомо знаючи, що в зв'язку з тим, що зараз єврооблігації до кінця буде затверджуватися до кінця місяця, що він знав, що все одно його ніхто відставку не відправить. Тобто і, по суті, шантажував. Безумовно, це була з його боку, чи там з боку його кукловодів, це була політична гра. І цим Гончарук фактично розпочав свою власну політичну кар'єру поза командою, стоп, поза межами Зеленського. Президент Зеленський казав, що Гончарук – це абсолютно його людина, за яку він відповідає своєю головою, своїм рейтингом. Ну, його людина, яка тим не менше в кулуарних розмовах, в тих записах фактично ображала президента, казала, що у президента в голові туман, пустота і так далі. Ну, він і себе назвав, що він профан. Ну, і себе профан. Ну, так тим більше це оцінка цієї команди. Профани, дебіли, хто там ще, як вони себе називають. А, Мілованов, да? Ну, це медичний термін, він назвав себе медичним. А скажіть, будь ласка, от, власне, дивлячись бліц-опитування людей, ну, нас кажуть, да, народ скаже, як зав'яже. Ви ж бачите рівень компетенції? Тобто люди прекрасно розуміють, що часто прем'єр-міністр, чи, скажімо, керівник Офісу Президента, чи адміністрації Президента, стають такими собі цапами, відбувайлами, які накопичують негатив, потім їх, як так, ну, зливають. Не без цього. Дійсно, на жаль, президент на посаду найвищу виконавчій владі використовують як посаду цапа відбувайла, щоб потім на нього скинути весь негатив. Але разом з тим ці люди розуміли, на що вони йдуть. Гончарук, міністри, да? Вони кажуть, що ми члени команди Зеленського. І разом з тим, дійсно, зараз реалії політичні такі, що у нас фактично суперпрезидентська республіка, і будь-яка гілка влади підпорядковується особисто президентом, фактично їм призначається, і він за все відповідає в країні. Пан Андрій, ваш візаві, пан Володимир, сказав, що його повністю задовільняє Гончарук, за винятком, власне, тих заробітних плат міністрам і заступникам, з які оце розгорівся скандал. Хоч вони і минулий раз перед Новим роком, після Нового року були ті так звані 200-300% премій і за уряду, там, і, який був там Гройсмана і попередніх. Вас задовільняє його професійні якості, окрім того, що він ще вміє на самокаті їздити? Ну, я би посперечався би зі своєю колегою. Навіть от, власне, нам треба різні тут, точки зору. Навіть тут головне не те, що вони самі собі любимим премії по декілька сот тисяч гривень в кінці року повиписували.
а в тому, що ці люди є страшенно некомпетентними, непрофесійними. І фактично у нас в уряді встановилась диктатура дилетантів. Да? Що той же Гончарук визнає, що він нічого не розуміється в економіці, що він профан. Хоча, пам'ятаєте, Зеленський зразу після виборів сказав, я призначу на посаду прем'єр-міністра знаного, відомого економіста. От і призначили економіста, який взагалі не економічної освіти не має, взагалі там мало що розуміє. І... Чи взагалі, наскільки повноцінна його вища освіта? І ми знову... Сумнівний вуз, такий МАУП у нас тут прем'єр-міністр штампує. І ми знову, шановні, власне, і ми знову повертаємося до тої, ви досвідченій політики, і ми знову повертаємося до тієї дилеми, коли Вацлава Гавела, який теж ніби непрофесійний був чиновник, і непрофесійний держиморда, а по суті композитор, драматург, і коли ми сказали, слухай, кого ти понаприймав? Вони ж взагалі не вміють працювати, вони профани. Він каже, краще 5 років помилок, ніж 50 років саботажу. Але і ціна цих помилок для країни, розумієте? Тому що якщо подивишся на програму реформ цього уряду, то більше вона схожа на програму пограбування країни. Якщо взяти землю, розпродаж залишків державного майна. Зверніть увагу, що вони тих тишком-нишком виставили на розпродаж 737 державних підприємств, серед яких десятки Національної академії бюро. Більшість, до речі, до честі, більшість з них перенесені з минулорічного списку, які не продалися і які теж не заповнили ту прогалину, яку очікували від продажі. Але відмінили фактично список, що завжди був в Верховній Раді, стратегічних підприємств, список підприємств, які не можна давати на приватизацію. Пане Володимире, зараз цього немає. Під кутом вислову, такого історичного вислову пана Вацлава Гавела. Що відбувається зараз в політикумі і в чиновницькому апараті, в державній службі? Я теж за те, що треба рух якийсь, чим просто болото, яке просто знищить Україну. Але Гончарук, він в жодному разі не хоче бути цапом від Буваїла, бо він політик. Він молодий, він думає про свою політичну кар'єру. Хоч казали, що Зеленський повинен вибрати прем'єра технічного, який би ніколи не думав за політику. А він вибрав Гончарука. Але... Дивіться, шановні, ви ж досвідчені політики. Хіба це не цинічно, коли людина, яка була би ладна, залежна від будь-якої політичної сили, хоча б стати депутатом, а він став ще й прем'єр-міністром без освіти, без життєвого досвіду, без професійного досвіду. І він ту руку, яка його віддячила, він її кусає. Ні, давайте... Як він аморально назвав президента? Давайте я дорозкажу. Він політик і буде займатися політикою, бо 35 років, скільки він ще прем'єром буде, да? Може завтра піде, може за півроку. Але ми ж знаємо, він йшов першим в списку партійному, там, чи то сила людей, чи то сила народу. І скільки той список набрав? 0,1%? Ні, яка різниця? Але, без Зеленського він нуль. Він йшов першим в списку, тобто він про політику. Зеленського був такий рейтинг, що він навіть якщо би свою чау-чау би назвав кандидатом в депутати, її би обрали чау-чау. Собачка би стала депутатом народу. Так, Гончарук не хоче, як політик майбутній, щоб на нього повісили всіх собак і з позором вигнали, да, в травні чи в березні. Да? І він все буде робити, щоб піти на коні на білому і сказати, що може Зеленського. Ви ж знаєте про групу впливу, про те, що є так звані Соросята, є так звані Аваковські, є так звані Коломойські. Не знаю. В одній фракції «Слуг народу». Я не знаю. Все це чутки і все. Як оцінити роботу уряду, да? І президента? Треба якісь об'єктивні цифри, да? А не просто там ля-ля-ля, фа-фа-фа, от ми хочемо, щоб воно було. Які можуть бути об'єктивні цифри, які кажуть, а як уряд працює, як президент працює? Якщо це матеріальна складова, то подивіться, як себе веде роздрібний товарообіг в державі. Да? Скільки люди, і є у них гроші витрачати і купувати щось. Да? Якщо ми подивимося на наших сусідів за 2019 рік, у Росії 2% зростання товарообігу, у Польщі 3%, у Білорусі 0%, да? Тому що у них там проблеми. А України за цей рік 12% зростання товарообігу. Люди принесли свої гроші, купили картоплі, меблі там, або машину і все. Це все рахується. І коли ми закидаємо, є там газову угоду, там підписали транзитну, це теж перемога, да? З «Газпрому» 3 мільярди, там, нехай це від Порошенка ще йде. Звідки але... черпаєте такий це... оптимізм? Я от підписаний на Миколу Яновича Азарова, я йому довіряю як фахівцю, і він зовсім іншу розкладку цифр дає. Які цифри? Нехай, що ми повні халепі. Нехай Микола Янович візьме
інвестинг, фонд міжнародний, да, який кожного дня там, ну, різні показники. Ну, хіба може бути справжні інвестиції в країну, яка воює, яка не контролює периметр свого кордону? Чи це, можливо, вкрадені в народу гроші повторно повертаються під пільговий режим оподаткування так званих інвестицій? Розумієте, я не хочу теоріями розмовляти, я хочу конкретними цифрами. Конкретні цифри за минулий рік 12% товарообіг збільшився. Дякую. От і все. Люди мають гроші, йдуть і купують щось. Ну, пане Андрію, я бачу, ви не позгоджуєтеся. Ну як? Ваша точка. У вас інша цифра. Люди... Воююча країна інвестиції, те, що цей фіаско в Давосі, коли 6 чоловік були присутні тільки в залі, що всі показали, що вони втомилися. Оцей так званий український сніданок, де тільки, як ти кажеш, за рахунок Сороса профінансований і Пінчука, це людина Сороса. От зверніть увагу, що на що люди звертають і оцінюють ситуацію суб'єктивно, через власне добробут своєї родини, через власний гаманець. Власне. І кожен може порівняти його купівельну спроможність, наприклад, з тим же минулим роком. Зараз зросла чи ні? Тарифи реально зменшились, платіжки зараз менше, хоча влада розказує, що там менше. Гаманцем, кишені, да, люди відчувають. Я киянин, отримав в своєму будинку платіжки і бачу, що вони зовсім ні на копійку не меншими, а навіть навпаки стали. Тобто Гончарук чи некомпетентний, чи йому з місць дають фальшиву інформацію, що там знижають тарифи на комунальні послуги і так далі. Тобто, от в цьому справа, що ці люди якось відірвались, живуть в своєму віртуальному світі, роблять слайдики. І на, що вражає, що на тій нараді керівників Національного банку і уряду, знаєте, да, що вони обговорили? Як обдурити президента, і як йому показати, що все прекрасно, що у нас дійсно таке шалене зростання. І в той же час вони самі про це кажуть. Замовчати, що у нас дірка в державному бюджеті 50 мільярдів, це на цій нараді Гончарук казав, а в цьому році буде 100, він казав, да. Казали, що вони самі не розуміють, як ця ситуація з гривнею, не можуть пояснити. Власне... І оце люди, це рівень їх компетенції. Там це навпаки страшно, що такі невігласи зараз при владі. Я так думаю, що зовнішнє керування їх навмисно призначає нам таких людей, у яких перший запис трудовий – це зразу міністр чи народний депутат. Подивіться на цих дівчонок, міністерок, яким там по 28-29 років, вони десь там пошлялися на грантах, поотримували рік-два. Потім деякі з них взагалі безробітні були. І тут же раз тобі міністр чи став народним депутатом. Але вона сказала, що вона боїться завести дитину. Ганна Новосад. Да. І це рівень компетенції цих людей. Кому ми віддали в управління країни? І що тобто нас ви чекає? Для того, ви стверджуєте, що по суті невігласів ставлять, щоб дискредитувати взагалі принцип державної служби? Я думаю, Зеленському навмисно нав'язали таких міністрів, таких депутатів некомпетентних, які не розуміють, що вони роблять, яких можна використовувати в темну, да? Щоб легше зовнішнє управління легше їм маніпулювало, і вони всі задачі, які ми ставимо за межі України, тупо бездумно виконували. Як то кажуть, бо відбулася десакралізація влади. Тобто показати треба, що подібне обирає подібне, і те подібне, на жаль, такому самому низькому інтелектуальному рівні, як всі ми, на жаль, ну, ви знаєте, я навіть десь прочитав такий жарт в соціальних мережах щодо компетентності уряду. Дійсно, написано, не страшно, коли там керівником держави чи уряду є кухарка. Але не страшно, коли вона призначає навколо себе чи запрошує компетентних людей професійних. Але страшно, коли ця кухарка на відповідальні посади призначає таких же подружок кухарок, як вона сама. Є така приказка, ще давньоримська, що краще лев, який очолює стадо баранів, ніж стадо левів, яке очолюване бараном. У нас є телефонний дзвіночок. Доброго вечора, ви в прямому ефірі. Алло. Будь ласка, хто ви, звідки ви, ваше питання? Алло. Будь ласка, ми вас чуємо. Франківська. Слухаємо. З Франківська. Будь ласка, з Франківська, земляк, вітаємо. Питання. Дивіться, було написано на кораблі тому Титанікові, його не потопить навіть Бог. Там були багато дуже люди. Так само зараз, значить, люди оголосили, що багато що... Ну, в Бога не вірять, до церкви не ходять. Чи може чекати в майбутнє Україну щось ліпше? Дякую. Ну, бачите, є такі теорії, що і війни Бог дає для того, щоб... Але я, на жаль, бачу навіть по цій війні, яка зараз відбувається в Україні, шостий рік поспіль, то більше все ж таки згинуло абсолютно мирних людей, яким би жити, творити, насолоджуватися життям і давати жити іншим. Ну, можливо, хтось з вас, пане Володимире, є що дозвонювачів? Ну, от коли українець починає посилатися на Бога, да, там ще щось, ми повинні
знати, які конфесії є в Україні. Да? Є православні, це десь там 20%, які поділені на московський патріархат, навпіл, да? І київський патріархат. Ні, тільки четверо, здається. Ну, да, є греко-католики. Да? Є римо-католики. Є римо-католики, є протестанти, протестанти, баптисти, там п'ятидесятники, ну там мусульман трішечки, там іудеї. Але всі керуються заповідями Божими, які Новий Завіт. І коли людина каже, от Бог, да? І то я йому кажу, що а ви помиріться, нехай буде один Бог, да? Сходіть і єдину церкву взагалі зробіть там. Греко-католики, ну, у кожній церкві є бізнесова складова. Так вони духовні. Всі за вила візьмуться, і у кожного свій Бог буде. Тому я коли люди посилаються на Бога, я з недовірою величезною відразу. А ваша реакція на дзвінок? Ви знаєте, є така мудра поговірка народна: на Бога надійся, а сам не плашай. Тобто Бог... Я, власне, теж про це подумав. Але все рівно залежить, от в цьому житті багато залежить але, і від самої людини. Ви знаєте, коли в мене був такий період, коли я сидів у в'язниці, в одночній камері, до речі, сьогодні якраз рівно... Так вам 5, треба політиком ставати. Рівно 5 років, коли мені в ЄРДР порушили проти мене кримінальну справу державна зрада за мої антимобілізаційні звернення. Але суть не в тому. Я хотів просто сказати, що я завжди сприймав оці всі випробування долі, як, власне, випробування мене особисто. І, знову ж таки, є теж один гарний вислів, який, напевно, і ви всі знаєте, і глядачі знають, що все, що нас не вбиває, воно робить нас сильнішими. Тобто будемо тільки хіба що загартовуватися. В нас ще дзвіночок є. Вибачаюся, на дзвіночок. Хто ви? Звідки ви? Добрий вечір, це Костянтин. Значить, це я хотів би зв'язати питання, які ви викладаєте з питаннями наукових структур Академії наук. Нам зараз потрібно подивитись на ситуацію, що на Україні. Ви пробачте, але у нас немає зараз виробництва, у нас немає зараз прикладної науки, і у нас вийшло так. От подивіться на Германію, там виробництво є. Там є прикладна наука, там відбувається насправді ріст економічних показників на серйозному рівні. Вони залучають дуже багато емігрантів для роботи, особливо в країнах. А у нас нам розказують у вашій студії, що у нас дуже хороші цифри по в країні щодо споживання. Як це може бути? Я хотів би це знати. У нас повна проваля зараз з економікою. Дякую. Знаєте, що якраз зараз наступна тема для обговорення буде стосуватися і Німеччини, і економіки, і нашої деіндустріалізації. Отож, йдемо далі. Українську залізницю віддадуть в управління німецькому Deutsche Bahn. Таку заяву зробив прем'єр-міністр України Олексій Гончарук на українському сніданку в Давосі. Був підписаний меморандум між Міністерством інфраструктури та Deutsche Bahn. Так, ми хочемо віддати німцям на 10 років в управління залізну дорогу. Ми пов'язуємо з цим рішенням, з цим дуже важливим рішенням, не лише долю цієї інфраструктурної одиниці. Це екосистемне рішення, яке має показати, що Україна безпрецедентно відкрита до інвестицій, до світу, до нових стандартів. Пізніше в прес-службі німецького залізничного оператора Deutsche Bahn уточнили, що компанія має намір підтримувати і надавати консультативні послуги Укрзалізниці, а не управляти нею. У Давосі була досягнута лише попередня угода. Меморандум про наміри підпишуть у Києві на початку лютого. А нашим глядачам я нагадую, ви можете долучитися до розмови в прямому ефірі, дзвінки безкоштовні. Отже, пане Володимире, ви б дійсно правильно сказали, він політик. От ви почули Олексія Гончарука, ну реально піарщик. Але я от зважаючи на ту зневіру, тотальну зневіру українського народу до української влади, що показували попередні бліц-опитування, мені здається, що якщо б навіть німці взяли в нас не тільки колію, залізницю, а взяли українські суди, українську армію, українську владу, народ, мені здається, був би не проти. Бо тому що такого падіння довіри до державницьких інституцій, як зараз, до речі, до чого теж сама влада доклалася, напевно, ніколи не було.
Такого ще не було ніколи в Україні, коли у президента півроку пройшло чи більше після інавгурації, у нього 60% довіра в суспільстві. А далі через це довіра і буде і до уряду, і до парламенту, поки у Зеленського є довіра. Це дійсно унікальне. Навіть у Путіна зараз 38% довіри, а у Зеленського 60% при цій ситуації. Так що нормальна ситуація. Що далі? Дійсно, економіка зруйнована. А що далі з економікою? Що ми хочемо? Металургійні заводи, хімічні зараз відновити. Це неможливо, бо треба... Зв'язки обірвані. Зв'язки, обладнання, яке замортизовано на 80%, воно застаріло. Порізали на металолом. Але ми бачимо, куди світ йде. Це послуги, IT-послуги, сільське господарство, так? Да? Теж треба робити все, щоб не збіжжя продавати. Ну, один чоловік, який 6 років тому сказав вислів «куля в лоб», то «куля в лоб», він сказав, що ми маємо стати аграрною супердержавою. Ну, що таке аграрна супердержава? Це деякі посли нам у нас, ми навіть декілька міжнародних конференцій проводили, «Місія України в сучасному світі», да? Де наше місце, де знайти. І одна із пропозицій була, що ми повинні стати гарантом продовольчої безпеки в світі. Бо сьогодні у нас... Ну, з нашими чорноземами це не складно. 75 мільйонів зерна. Да? Якщо додати ще в темні схеми, да, які, це 90. Ми можемо 120. Ну, це дійсно. Але ми не зерно повинні продавати. Ми повинні там м'ясо птиці, м'ясо там, поголів'я корів. Тобто продукти з більшою додатковою вартістю. Так, на ті самі макарони ми даємо зерно, сирець. Ну, правда, олігархи на тому заробляють на ПДВ відшкодування. Але якщо сільське господарство у нас так розвинуте, тоді йому ж треба сіялки, віялки, добрива. А це із індустрія. Це індустрія. Це там, да, звичайно, заводи, які виробляють комбайн. Ну, це ж не комп'ютери, це ж метал. Ну, гаразд, у нас є телефонний дзвіночок. У нас є телефонний. Ну, наступне. Ага. І станки, які повинні теж виробляти наше обладнання. Тобто сільське господарство дасть поглиблення. Пане Володимире, у нас є телефонний дзвіночок, а згодом, пане Андрію, вас. Добрий вечір, ви в прямому ефірі. Добрий вечір. Будь ласка, хто ви, звідки ви, ваше питання? Я Луцьк, Волинська область, Анатолій. Будь ласка, у мене таке питання. Всі звертають увагу, не можна навести порядок на таможні, не можна Коболєва зняти. Не вистачає політичної волі. Хто то такий політична воля? Політична воля. Відповідайте. Ну, по-перше, політична воля – це коли бажання є зробити якісь зміни, да, і довести це до логічного завершення. Да. От, як приклад, та ж судова реформа, скільки говорять, а все одно там воно... На тому ж місці все знаходиться, корупція в судах, і все рівно суди виграє той, хто більше хабаря судді дасть, а не по справедливості, не по закону судді. Таких прикладів можна безліч привести. І от якраз от пану Зеленському, який має таку величезну довіру, би запросити би людей, які стоять на державницьких позиціях, є порядними людьми, професійними. А хто на нього впливає? Я от дивуюсь, коли він попризначав цих людей міністрами на найвищі посади, ну, повністю некомпетентних. Фактично, у нас так сталося, да, що ну, Зеленський здав в оренду зовнішньому управлінню виконавчу владу. Вперше цього... Пан Андрій, ваш візаві, пан Володимир, сказав, що в нього все одно захмарний рейтинг. Поясніть, ну, проблема, чому ми, чому, звідки цей захмарний рейтинг, чому він не падає? Ну, хоч ми традиційно завжди критикуємо президента, тільки обравши його. Тому що попередній президент настільки вже дістав людей, що вже... Хотіли будь-що голосувати, тільки позбутися. Гаразд, обрали. Розумієте, потім... після цього обрання це породило певну надію, сподівання масових людей, що все-таки будуть відбуватися зміни найкраще. Тим більше президент добре виступає, дає надію у своїх виступах. Я думаю, оце певним чином грамотна медіакоманда, сценарісти навколо нього, які вміють... Ну, дивіться, його проігнорували в Давосі, проігнорували в Єрусалимі. Ну... Можливо, для, так би мовити, не на зовнішній, а на внутрішній, він вміє в форматі 95-го кварталу, як шоумен колишній, як герой синічний Голобородько. Може,
Може, тому йому і ззовні ігнорують, тому що вони розуміють, що він не є достатньо самостійна фігура. Що за ним ще стоять певні кукловоди, як зовнішні, так і внутрішні, які не дають йому самостійно діяти, не дають йому призначити нормальний професійний уряд. Да. А от оцих хлопчиків, дівчаток призначали тимчасово, да, щоб потім їх без жалю скинути з уряду і на них, як люди кажуть, повісити весь негатив. Да? Але разом з тим ми втрачаємо державні активи останні. Да? Все, що в Україні зараз залишалось, це земля, це залишки державного майна. І от зараз це ще люди, освічені люди. І от це люди, які зараз, якщо не будуть бачити перспективу тут в Україні, якщо не буде створюватись тут сучасних нових робочих місць, люди далі будуть масово тікати. Про що Зеленський, до речі, каже? А от подивіться на той Мілованівський закон про працю. Фактично перетворює на кріпаків, безправних, найманих працівників. Так, при тому, що у нас відкриті кордони і так далі. До чого це призведе? Коли тут нестерпні умови праці, із-за того, що мізерна заробітна плата, високі тарифи, то люди просто будуть і далі тікати в Польщу, і далі, де більша заробітна плата, де більше соціальний пакет і захист і так далі. Да? Пане Володимире, я до вас хочу звернутися. Ви знаєте, хто автора тієї фрази, я не буду її називати, бо закон про декомунізацію. Але що відбувається, коли низи не хотять, а верхи не можуть? Ну, ви знову про революцію. Я боюсь цих революцій. Я взагалі, я ж то виробничник. Мені треба, щоб спокійно було в державі. Да? А оці революції, полудурки бігають по площами, палять шини. Ну, вони революціонери гідності, ну, то таке діло. Ні, так як тебе не назви, якщо ти радикал. Добре, що це молодий. Ну, якщо молодий радикал, 18 років, це зрозуміло. Може переросте. Гармони грають. А якщо оцими пацанами користуються там, хто там, Ярош, да, там, Білецький, тягни бок. А це вже не пацани. Ну, ви знаєте, вже, коли хлопчина, вже, який, по суті, в житті є, ну, як то називають зараз, за дротом, але коли він йде в табуні, там 100-200 чоловік футбольних болівальників, він розуміє, що вони можуть машини перевертати, палити, і їм це нічого не буде. Ну, дивіться, ці користуються, а такими, як Гончарук, Новосатета, користуються такі дяді, як Пінчук, Сорос і так далі. В тих же цілях, так? Тільки шкоди вони більше приносять, тому що вони на керівних посадах. Ні, за тебе, тому що пан Андрій він не погоджується з вами. Давайте повернемося до об'єктивних речей. Зеленський, да? Кажуть, там 20 людей залишилося в Давосі, він там свою промову, це саме. Тут він в Ізраїлі взагалі не пішов, там поступився місцем. Так, коли він звернення до, ну, щорічне, новорічне робив, да? Так там взагалі був один оператор, його знімав, може дружина ще поруч стояла, підказувала з Богданом щось, да? Питання, скільки подивилися ці людей в світі, яка реакція? На виступ в Давосі... Всі побачили, що в залі сиділо 6 чоловік. Але на виступ в Давосі, якщо ви подивитеся... Цілий автобус поїхав, літак чартер полетів. Трампа менше дивилися в світі, ніж виступ Зеленського. І відгуки, бо він там такі речі сказав, що глибокі. Або Ізраїль. От всі цей захід, що Ізраїль зробив, зараз тільки в світі починається обговорення, що Зеленський сказав, що хлопці, а ми поступаємося там своїми місцями, отим, хто реально. Ну, я дважав, сказав, що він не розуміє цього. Більше нічого про Ізраїль обговорювати не будуть, як тільки вчинок Зеленського, в усьому світі. Дякую. До речі, я мушу сказати, так що, давайте об'єктивно. Пану Андрію, дивіться. Ну, класичний виробничник, пан Володимир, можна зрозуміти. Але коли він казав про малолітніх тих хлопчиків, які під впливом Яроша і радикальних... І гармонів. Ну, і грає гармон. Так, ваша точка зору. Ну, дивіться, те, що пан президент виступав в Давосі перед порожнім залом, це на доробка його в команди, в першу чергу. Тих, хто організовувався. А команда цілий літак полетіла. Дивіться, да, полетіло більше 100 слуг Зеленського з Верховної Ради. Чому ж, коли президент виступає, там менше людей сидить в залі, ніж поїхали... Така там якась була машина, яка безкоштовні шапочки сиділа. Да, ніж поїхала за гроші Пінчука, Сороса розважатися в цей Давос. Да. Та якої користі від них, вони, навіть якщо вона свого шефа, президента, ой, не прийшли послухати. Ви були в Давосі, там кава коштує 10 баксів, ну, якщо перевести. Так, до речі, от дивіться, тільки народних депутатів зі «Слуг народу» поїхало там 23 чоловіка, да? А проживання там коштує за добу декілька тисяч доларів. Да?
От і порахуйте, як тепер ці народні депутати вони будуть рахувати. Це за чий кошт вони поїхали? Це вони ж повинні будуть тепер задекларувати, якщо вони хтось їм оплатив це. Це як подарунок чи хабар від олігархів. Чого оплатив олігарх Пінчук? Тоді виходить, то це, що принцип, хабар, політичний хабар від Пінчука народним депутатам. Бо вони можуть і не відробити. То, що Пінчук не клав гроші... Ну, це його ризики, скажімо. Раз він взявся, це оплачувати. Гаразд, ми йдемо далі. Українців порахували. Нас 37 289 000. Це фактично кількість людей, котрі знаходяться на території держави. Такі дані озвучив міністр Кабінету міністрів Дмитро Дубілет. За його словами, не враховано лише кількість людей, що проживають на тимчасово непідконтрольній території. Рахували 3 місяці, рахували 3 методами. Використали дані мобільних операторів, реєстри, дані пенсійного фонду та опитування. Бюджетні гроші, каже Дубілет, не витрачали. Хоча в цьому році на перепис населення закладено понад 3 мільярди гривень. За останні 10 років з України виїхало майже 4 мільйони людей. Згідно з даними, станом на 1 грудня 2019 року, жінок у нас більше. Більше на 3 мільйони, ніж чоловіків. 10% населення – мешканці столиці. У малих містах зазвичай фізично менше людей знаходиться, ніж офіційно. А у великих містах, наприклад, у Києві, в обласних центрах, набагато більше. Ну, мабуть, що це має сенс, тому що люди, вони переїжджають та не перереєстровуються. Часто густо, відповідно, там великі міста, вони притягують більше людей. У Міністерстві соціальної політики сьогодні також озвучили цікаві цифри. В Україні на 2% більше пенсіонерів, ніж офіційно працевлаштованого населення. А зараз черга ваша, пане Володимире, зараз відповідати. Ну, мене, наприклад, зачепило, що на 100 чоловіків 116 жінок. Тобто 16 жінок будуть недолюблених або будуть красти в якоїсь іншої сім'ї. Що вас зачепило? І взагалі, чи вірите ви, що можна без державного перепису, просто такими, як вони кажуть, без затвердження, без жодної бюджетної гривні, дізнатися точну статистику? Ну і врешті-решт нас буквально ще 10 років тому казали, що нас 52 мільйони. Ну, по-перше, це геноцид народу. Да? Це було 52 мільйони. Пам'ятаєте, там ще бікборди у нас були, а зараз 37 залишилося. Це ж треба в мирний час, ну, скажімо так, зменшилось тільки населення. Ну, за рівень споживання хліба і мучних виробів, а це теж, як одна з статистиків, у нас може бути тільки 20. Але це дуже приблизно. Чому дивуватися взагалі от цій дійсності? Якщо ми втратили Крим, да, і Донбас, і жоден чиновник не поніс ніякого покарання, да? Хоча вони повинні були довічно. Ну, ми не втратили, ми віддали добровільно. Але ніхто з українців, чиновників, да? Ні Турчинов, Парубій, ні Парубіда, Турчинов, вони не понесли ніякого покарання, хоча вони повинні були пожиттєво. Да? Ну, ладно, я цю тему не буду. Я хочу сказати, які висновки, що нас 37 мільйонів. Тобто, як тільки оприлюднили, це автоматично, що в Європі у нас дохід на одну людину став більше, ніж в Болгарії, в Румунії. Вже не кажучи про Білорусь. Тобто, бо... тільки для такого примітивного підтасування? Нам завжди казали, що ми сама бідна держава в Європі. Сама корумпована держава? І сама бідна, да? Так. Хоча, якщо у супермаркета подивитися в Німеччині і у нас, які машини стоять там і там, да? То ми вдвічі, я думаю, краще виглядаємо, ніж Німеччина. Ну, це не просто вміють рахувати. Я думаю, що ви 100 кілометрів від'їдете. Як світ рахує оцей добробут, да? Він брав валовий внутрішній продукт України, да, там мільярди, і ділив на 52 мільйони, да, бо у нас завжди було 52. А тепер з'ясовується, що треба ділити оце, що у нас було на 37 мільйонів, да, і виходить автоматично для статистики європейської. Для покращення, да, рейтингів, так? І ми зараз цими обігнали Румунію по добробуту. Дякую. Пане Андрій, я знаю, що ви глибше зараз відповісте, бо тому що ви в соціології, як то кажуть, мастак. Я розумію, що вас не стільки зачепили тих 16 жінок на кожної сотні, які недолюблені лишаються. Але поясніть тоді, чи можна довіряти без перепису населенням цим цифрам? Ну, дивіться, кожен вам професійний вчений, соціолог, демограф скаже, що це некоректні цифри, що це антинаукова методика, тому що є визначені наукові, відпрацьовані в цьому світі методи
методології, як робиться перепис. І він же робиться не для того, щоб просто ми знали, скільки нас тут залишилось на Україні. Він робиться для того, щоб отримати певні макроекономічні показники, да? І соціальні в тому числі. Наприклад, для чого треба опитувати кожне домогосподарство? Щоб зрозуміти, з чого люди живуть, як вони виживають. Щоб навіть задати питання, ви вважаєте себе, наприклад, українцем, росіянином, євреєм і так далі. Якої ви релігійної принадлежності? Яка ваша з тим рівнем бандитизму, двері не відкривають. З тим рівнем бандитизму ніхто не відкриває двері. Це дасть коректувати державну політику. Більш міністри, по черзі, гарно дискутували по черзі. Більш фахово скласти, більш коректно написати макроекономічні показники, соціальні показники і так далі. Я підтверджую, пане Володимира, уявіть собі, той самий навіть дебілет казав, в 2001 році, коли спробували пробні два райони області, так кожні п'яті двері не відкривалися. А зараз який рівень ще бандитизму? А зараз подивіться, що твориться, що майже кожен атошник в якості сувеніру в кишені гранату тримає. Ну так що взагалі тоді не значить не мати коректних результатів, а просто гадати на як на кавовій гущі, да? Там по телефонним базам мобільним. А може він якусь методику нову знає? Ну, це ще просто підкреслює ще рівень непрофесійності цих чиновників, які нам не наукові, антинаукові методи. Ну, Україна вона форева, вона завжди веде, придумує свої методики. Пропагандують, да, і гаразд. Ну, але знаєте, вражає навіть не те, що на 16 жінок там більше, а в те, що у нас смертність вдвічі більше, ніж народжуваність. Що на кожні 100 померлих народжується всього 50 дітей. Це а це Європі. Каже, що народ вимирає. Це в Європі така тенденція. Але не такими темпами, як гаразд, у нас. Гаразд, у нас є телефонний дзвіночок, згодом повернемося. Доброго вечора, ви прямо в ефірі. Доброго вечора. Хто ви, звідки ви? Питання. Треба працювати. От у мене 5 внучків. Не чую, глядач, будь ласка. Ну ви працюєте, так? Поговоримо. Знову-таки, бачите, Шершеля Фам шукає жінку. Народжуваність вона без жінки. Ну, експерименти відбуваються в деяких країнах європейських. А люди повинні бути впевнені, що вони зможуть прокормити людину, дитину, дати їй нормальну освіту. А ні, Новосад не вірить. Розумієте, а якщо... Шановні, якщо Новосад 36 тисяч гривень мала на дитину, вона більше має. А що іншим родинам, які мають цього по декілька тисяч на дитину? Це загальна світова тенденція. І в Європі населення... Демографічна яма, так. Чому загальна світова? А в Азії, в Африці зростає. І в Азії, там тепло. В Азії зупинилася, і Китай зупинився. Це Китай тенденція... примусово зупинився, це ж ми знаємо. Це наступний етап розвитку людської цивілізації. Всі вже... Старінні нації, так? Ну, що народжувані, що люди не хочуть що народжувати, що буде зменшувати населення. Але коли в них на пенсії відправляєте, наприклад, 67 років, то в них середній вік смертності 78, а в нас 60 років і чоловік зразу... Ви здивуєтеся, в Південній Кореї і в Китаї немає пенсії взагалі. Тобто люди... Хвильку, в нас є телефонний дзвінок, зараз продовжимо. Доброго вечора, хто ви, звідки ви, ваше питання? Значить, Львівська область, місто Новояворівськ. Будь ласка. Значить, тут вони про перепис населення, просто я хочу, щоб Зеленський рішав більш важливі питання. От ми з міста Новояворівська, у нас люди, молоді хлопці, йдуть за 300 гривень в день на роботу, щоб опасти. У нас роботи нема, розумієте? І рано чи пізно і люди вийдуть на Майдан, молоді люди. Дякую. Ви того не розумієте. Чому робочі місця людям не дають? Дякую. До речі, місто Новояворівськ – єдине українське місто, де був зірваний опалювальний сезон, де взагалі без тепла були об'єкти і соціальної інфраструктури, і лікарні, і комуналка, вся була там жахіття. Щоб зробити одне робоче місце, треба знайти інвестиції на 30 або 50 тисяч доларів. Уявіть собі. Щоб створити, да? І потім це ще... з відкатами, з крадіжками? Ні. Ну, подивіться, Кока-Кола під Києвом, да? Там працює 140 людей. Вони вклали інвестиції там 75 мільйонів доларів. Порахуйте, скільки зараз сучасне виробництво, скільки треба вкласти, щоб людину забезпечити робоче місце. Це зовсім нереально, про що ми говоримо, що от створіть нам робочі місця, да? В якомусь там... районі, селі, такого не буде вже. Забудьте про це. І мрії просто. А може треба тоді цей прес оцих санстанцій, пожежників, податківців, які тільки чекають, щоб ти зареєструвався як приватне підприємство або підприємство, і на тебе всі вони як шакали накидаються налево і шматують тебе. Гаразд, у нас є
Наступна тема. Так звані плівки труби справжні. Так стверджує адвокат п'ятого президента Петра Порошенка Ігор Головань. За його словами, канадські експерти, використавши новітні біометричні методики дослідження, встановили автентичність голосу екс-директора ДБР Романа Труби. Мова йде про записи, які начебто зроблені в кабінеті чиновника. Там голос, схожий на голос труби, обговорює ряд різноманітних справ ДБР, а також отримує наказ, кого допитати, кого підвісити, а кого доганяти. Це експертне дослідження, за нашу думку, утруднить життя тим представникам правоохоронних органів і представникам влади, які саботують розслідування цих фактів незаконного переслідування п'ятого президента та інших опозиційних політичних сил. Організації незаконних кримінальних проваджень і спроб притягнути завідомо невинних до кримінальної відповідальності. В свою чергу Роман Труба заявив, що експертиза плівок проводилась на замовлення телеканалу Петра Порошенка і поцікавився, чи досліджувалися експертами ті записи, які були опубліковані, чи Порошенко надавав їм оригінал. Отож, 10 хвилин залишилося, можете, так би мовити, відвести душу. Бо тому що ми знаємо, що це бронькування тих так званих антикорупційних органів довело до того, що по суті антикорупційні органи воювали один з одним, а не проти корупції. Ну, заява адвоката Порошенка повна дурня. Я б взагалі заборонив би використовувати слідством чи фільми, які сьогодні, телефонні розмови, бо сучасна техніка... Має бути санкція суду, по-перше. Ні, сучасна техніка, вона дозволяє так зробити продукт, що відрізнити неможливо. Хочете, зараз будь-який там програміст, він зробить, що всі друзі Порошенка знялися в порнофільмі і там таку садома грому. Це аудіо чи відео? Я би подивився. Відео. І ніхто не відрізнить. Ні жоден експерт. Але було би цікаво. Тому і там був, я б взагалі не витрачав час на оці піар, ну, що там розбухли скандал. Ваш зрозуміли, не хочете коментувати ви? Так я прокоментувався. Мене це дурня повна. Мене дивує, що при Порошенка претензії по якимось другорядним справам висувають, да? А в той же час, а де ж доведення до кінця от тої ж справи нашумілої «Укроборонпрому»? Да? А чому 26 разів він з'являється? Де мародерство, коли найближчі до головного командувача люди мародерили армію? Да? А чому 26 разів він з'являється до слідчого? Чому оці економічні злочини, мародерство не досліджується? А по якимось таким справам, що можна потім сказати, я зрозумів, що це можливо, політична... така тема для вас не дуже цікава, а в нас є телефонний дзвіночок, ми надаємо пріоритет глядачам. Отже, хто ви, звідки? Ви, ваше питання. Не дочекався. Економічним злочином нікого притягнути не можна. Забудьте, що можна притягнути Ахметова, Коломойського за економічні злочини. Вони, як і Порошенко, ніде своїх підписів не ставлять і все. У них там... Ну, взагалі, то економічні злочини декриміналізовані у побільшості своїх статей. Якщо хочете Порошенка посадити, садіть його за Майдан і за здачу Криму. Що нікого... Це державна зрада, це особливо... Вони з Луценком, з прокурором, з кумом своїм, вони гальмували всі ці процеси. Це злочин Порошенка як президента. От за це садіть. А за економічні злочини це Пане тільки Андрій, витрачати маєте, час. Маєте що заперечити? Порошенко має сидіти за державну зраду? Ну, за економічну... Треба все це доводити, дійсно. Я одне ну, важко як? Криму немає, що доводити ще? Криму немає, що доводити? А Порошенко скаже, я на той час не був ще президентом. Так він не розслідував, він же не розслідував. Коли був президентом, він не розслідував Турчинова, Парубія і інших. І не посадив їх. Гаразд. Да, я хочу... якщо це питання Криму цікаве, якщо його дійсно розслідувати, то ми побачимо, що був певний вплив іззовні. Так треба що розслідувати. Що той же Байден казав Турчинову, ну, там не дергайтесь, не треба дратувати. Ви всі погоджуєтеся, що Україна далі під зовнішнім управлінням, да, і заокеанський куратор. Це були до певні домовленості. Для них це геополітичні гра, нас для нас, є телефонний дзвіночок. А для нас кров л'ється українська. Нас є телефонний дзвіночок. Доброго вечора. Хто ви, звідки ви, ваше питання? Алло, добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. Пане Коцаба, з Франківська буде. Вітаю, земляка. Алло, таке питання. Ви дуже сьогодні гарно говорили, що вас дуже переслідували стосовно політичного переслідування. Ні, там, мене не гарно, мене я сидів в тюрмі. В Україні. Так, 524 дні я в тюрмі сидів. Ви опублікували офіційно
як від як не унеможливитися від призову до армії. Дякую. Ну там давайте таким ви чином. Офіційно про віддрукували інструкцію. Тепер друге питання. Ваша риторика під тексти, так якби, от якби ми не воювали, наші хлопці не поклали свою кров, своє життя за Україну, то війни би не було. Дякую. Питання до мене, мушу відповісти, бо, по-перше, я є пацифістом, переконаним пацифістом, і я є противником військового вирішення економічних проблем. А кожна війна, і в цьому числі час, що зараз відбувається в індустріальних районах Донецької та Луганської області, під виглядом так званих ДНР і ЛНР, вона має економічну природу. Хоч це, звісно, політика, геополітика. Я вважаю, і зараз вважаю, і після того відеозвернення я жодної не схибив. Мене не зламала тюрма 524 дні в одиночній камері і на Африці СІЗО. Я і зараз стверджую, що тодішня мобілізація без оголошення військового стану, це не було я не проти мобілізації в строкову службу. Хоч я проти строкової служби, бо це пережиток минулого. Я, якщо хочуть воювати, нехай професійна армія. Але я виступав, що мобілізація на той час без оголошення військового стану, а військовий стан і зараз не оголошений, це було злочином, це був елемент геноциду, коли знищували людей. Будь ласка, якщо вже ми зачепили, в нас є по 2 хвилини, бо ця тема, вона муляє, бачу, моїх земляків, вони так поволі так виздоровлюють від цього ура-патріотизму, і коли ти навіть їм починаєш говорити про цей свинобронпром, коли ти починаєш їм говорити про те, що Порошенко хотів зірвати вибори, бо тому що тільки можна було більшість сформулювати, тільки без Донбасу, власне, індустріальної частини Донецької Луганської області, і без Криму. І їм важко, вони зрівають. Можливо, ви щось до цієї теми можете сказати. Власне, коли вже 6 років війни, коли вже десятки тисяч трупів, сотні тисяч скалічних, мільйони біженців. Ну, дивіться, от для чого далеко ходити? Нещодавно пан Зеленський, вже новий президент, підписав указ про відновлення призиву з 18 років. Хоча, це ганьба. Школу закінчили. Хоча до того було з 20 років, да? Тобто він знизив віковий цензур. Він сказав, що добровільно, якби ви дуже хотіли, от, наприклад, хлопчина, є ж такі діти, які там люблять камуфляжні костюми, ці пісики в комп'ютерах, вони там воєнні іграшки, ті танки водять. Може, для них і варто 18 років? Але з іншого боку, зверніть увагу, що я пам'ятаю виборчу кампанію, як він сам казав, що він тільки за контрактну армію, що він повністю відмінить цей призов, да? Але ж бачите, виходить так, що продовжує повністю політику Порошенка. І цим нічим не відрізняється від нього. Тобто люди вже обманулись, вони сподівались на одне, а насправді робиться інше. Пане Володимире, ваша точка зору. Ми повинні... Стосовно професійної армії. От, до речі, чому всі президенти, перед тим, як стати президентами, обіцяють професійну армію, а потім гоп і міняються? Ну, все це не просто професійна армія, але я хочу сказати, що будь-яка нація, будь-який народ повинні бути готовими зі зброєю в руках захищати свою державу. Ну, країни сімки, жоден не має срочної служби, тільки професійна армія. Але, добробут зрівняти. Але ми повинні визначитися тут всередині нашої держави. Яку країну ми хочемо захищати? Україну? Україну Тягнибока чи Україну Медведчука? Тобто у нас роздрай в Україні. Ми не знаємо, в якій державі ми живемо. Тому я за те, що якщо є такі політики, які отримують 90% підтримки у Львові і 0% підтримки в Харкові, і навпаки, хоч вони красиві, гнати їх треба. Треба політики, які будуть підтримувати власне, і там, і там, і там. Власне, я слово федералізація. Я ні, Богу, не федералізація. Ну, ні, власне, ви що, добре, там, що унітарна не... держава, все нормально. Але ми повинні шукати компроміси і решті-решт зрозуміти, яку країну ми хочемо побудувати, яку ми любимо, яку ми готові захищати. І Тягнибок, і Медведчук. Подивіться, ми троє українців, ми троє вважаємо, що в нас державницьке мислення. Скажіть, будь ласка, якби зараз, скажімо, президент, я розумію, це репутаційні втрати, але якби він, скажімо, сказав 10 років табу на те, щоб ставити і знімати пам'ятники, і перейменовувати ті всі міста, вулиці і подібне, це був би конструктив, на вашу думку? Коротенько, так, ні, пан Андрій?
Ну, важко сказати, бо дійсно у нас в різних частинах це України по-різному дивляться. Бо все одно там половина киян сказали, ні, давайте Степана Бандери зараз повернемо іншу назву проспекту, а потім вже... Ну, я мав на увазі, щоб ще нових вже не плодити конфліктів в інших містах. Гаразд, давайте, якщо таким чином, якщо, скажімо, скажуть, що в тих регіонах, де компактно, де так історично склалося, ну, склалося так історично, частина була під Габсбургами, а в Стругорщині, я звідти з Галичини, частина була під царями Романовими, так, 300 років. Ну, так сталося, що там російськомовних більше, плюс ментальні різниці, там україномовних, плюс ментальні різниці. Політики на цьому грають. Скажіть, будь ласка, якби, скажімо, зараз не політизували питання мови, це був би конструктив? Треба знайти, щоб українська мова державна, але всі інші розвивалися спокійно. Але, як регіональні, так? Але в Краматорську, якщо людина приходить в магазин, до магазину, да, і звертається до продавця українською мовою, державною українською, продавець просто змушений відповідати теж українською. Розуміло, пане Володимире, якщо він не знає цього, його не повинні брати. Ну, це інакше, це не повага до державної мови, ваша думка. Ви знаєте, я весь час цікавився різними соціологічними дослідженнями останні 10 років, і от завжди є питання, що вас найбільше турбує? І найбільше от останні роки турбує людей низький рівень зарплати, високі тарифи, корупція, поганий ЖКХ. А от питання мови, там інші питання, що нас роз'єднують, воно 15-те чи 20-те. А політики навмисно піднімають це питання, ну, ви теж колишні політики, може бути. Цим я згоден. Я дякую нашим гостям. Це була надзвичайно гаряча, пристрасна програма Prime Analytica. Усі наші програми ви можете подивитися на сайті телеканалу tvkrt.com.ua. Також долучається до нас у Facebook, Instagram, Twitter та на YouTube. Не перемикайтеся, попереду ще багато цікавого.